У ці холодні і темні дні я би дуже хотіла вам розповісти про щось світле, мотивуюче і тепле, але не забувайте, що ви дивитеся Bihus.Info, а тому сьогодні знову буде про складне, місцями не дуже приємне, часом навіть відверто бридке, але, звісно, про дуже важливе. Бо ж в країні тривають масштабні кадрові перестановки, і вони не оминули Державну митну службу. Так, ту саму митну службу, яка мала б почати помічати каравани бусів з айфонами, хамонами та італійськими макаронами, які проходять через кордон як ніж крізь масло. Отож, зараз на митниці вибирають нового керівника. І раптом що? Це не пересічна подія, бо невдале рішення – це не лише про знову призначила якогось стрьомного штріха, щоб не боровся з контрабандою, а кришував її. Ні. Вибір саме такого штріха – дуже болючий хук не лише по держбюджету, а й по довірі європейців до нас. І летітимемо ми від цього удару у середньовіччя. Саме тому ми вирішили уважно подивитися на цей конкурс. Точніше, не так на сам конкурс, як на тих, хто в ньому бере участь. Ми розібрали їхні декларації, вивчили біографії і навіть поговорили з деякими з них наживо. І тепер готові поділитися своїми висновками. Перший етап конкурсу вже минув, і зараз в обоймі залишилося 16 кандидатів. Вже на початку лютого має відбутися наступний етап. І нам дуже б хотілося, щоб це відео допомогло відсіяти відверто недоброчесних учасників, яких тут, до слова, прям чимало. Беріть ваші повербанки, пледи і щось похрумтіти. Ставте вподобайку цьому відео, а раптом дивитеся без підписки, натисніть вже підписатися, що ви оце? І тоді ви не пропустите нові відео. Полетіли! Стоп! Поки у вас не почало підгорати від почутого у цьому відео, я хочу подякувати усім, хто допомагає нашому каналу розвиватися і підтримує нашу роботу. Це насправді важливо. Напередодні Нового року ми провели запис стріму разом зі спільнотою, і на цей рік ми запланували для вас чимало інших офлайн-заходів, зустрічей. Тому долучайтеся до підтримки, залітайте у наш закритий чат для патронів. Там бувають палкі обговорення, там буває весело, там точно не буває нудно. Отримуйте мерч від команди і робіть свій внесок у боротьбу із поганцями. Всі посилання традиційно під відео. Дякую. Спершу давайте скажу, що Держмитслужба живе без повноцінного керівника вже роки 4. Останнього разу офіційно призначений голова митниці був у 21-му. Це був Павло Рябікін. У листопаді того року він пішов у міністри, і з того часу митниця залишилася без постійного очільника. Формально службу й зараз очолює виконуючий обов'язки Сергій Звягінцев. Але є нюанс. Рік тому він отримав підозру у махінаціях із нерухомістю, бо не вказав у декларації майна на $100 тисяч, яким користувалася його родина. Тож знову підхід до снаряду, тобто спроба реформувати митницю. На цьому тлі зараз і триває конкурс на посаду голови Держмитслужби. Перший етап відбувся 1,5 тижні тому. До нього допустили 38 кандидатів. 3 із них відпали одразу, бо не прийшли на тестування загальних здібностей. Тож перший етап подолали лише 16 кандидатів. І на частині з них, тій частині, яка нам з різних причин здалася, назвемо це найцікавішою, ми і зосередимося. Тож ось вам перший. Скажіть, чому ви хочете очолити митницю? У мене є такі амбіції, у мене досвід, я працював в митній службі на керівних посадах, і до цього я працював на керівних посадах, в тому числі очолював підрозділи в правоохоронних органах. Ілля Ніжніков вже майже рік керує Закарпатською митницею, доволі жирною частиною кордону, тим паче під час війни. От ви чуєте цей приємний шелест купюр при самій лише згадці словосполучення «Закарпатська митниця». Так отож. От вам буквально кілька заголовків за цей рік тут. Начальник митного поста на Закарпатті не зміг пояснити походження активів. Тепер САП просить вилучити їх для держави. $50 з машини. Водій оприлюднив відео про побори на КПП Вишня-Німецьке Ужгород. На Закарпатті митника підозрюють у схемі ввезення годинників за кешбек. На Закарпатті ДБР викрило митника, який заробляв на контрабанді чоловіків мобілізаційного віку. Як ми бачимо, за рік Ніжнікова на Закарпатті суттєво нічого не помінялося.
Тож, як він планує боротися з цим безладом, якщо очолить всю митницю? Сам він каже, що у нього є досвід роботи в правоохоронних органах, а саме в СБУ. Тут варто пояснити, що той, хто працює з митницею чи доволі добре розбирається в цій темі, знають, що поняття «митниця» і Служба безпеки України нерозривні. І я зараз не про спільні зусилля для боротьби зі зловмисниками на кордоні. Якраз навпаки. Показовий приклад відомий в колі контрабандистів Олександр Акст, який, як нещодавно вилізло, водив дружбу з колишнім топ-посадовцем СБУ Андрієм Наумовим і ганяв через кордон все, що хотів і скільки хотів. Кому цікаво, гугліть Акст, Наумов, преміум-пакет. Так ось, Ніжніков ці два поняття – СБУ і митницю – буквально уособлює, адже ще в 21-му він працював саме в Службі безпеки у Києві та Київській області. А вже звідти перейшов в Держмитслужбу, де спочатку боровся з правопорушеннями в складі профільного управління, а потім пішов кар'єрними сходами вище – до керівних посад регіональних митниць. Влітку 21-го очолив Львівську митницю, з березня 24-го – Житомирську, а у 2025-му – Закарпатську. Навіть до повномасштабної війни це була одна із найбільш заплямованих контрабандою митниць країни. А після 22-го року вона стала ще більш перевантажена і проблемна. І саме її очолює людина з доволі потужним силовим бекграундом. Людина системи, яка добре знає, як ця система працює зсередини. Якщо, наприклад, вам умовний Олег Татаров подзвонить і скаже «пропустіть машинку, будь ласка», ви це зробите? Ну, по-перше, я з ним не знайомий. По-друге, дійсно, така висока посада вимагає скрупульозності і тільки слідування вимогам закону. Закон в першу чергу. Так що «пропустіть машинку» – це прохання, яке буде йти всупереч закону. На цій посаді я буду дотримуватися виключно норм закону. А давайте подивимося останню декларацію. Ось земельна ділянка і дачний будинок на Київщині, що вказані у власності Ніжнікова ще з 2016-го. І посадовець всіх нас переконує, оціночна вартість 160 квадратів житла і ділянки в 6 соток – 500 000 гривень. Не треба згадувати курси ринкові ціни на нерухомість, я вже все зробила. По тодішньому курсу це $19 000. За ці гроші тоді можна було купити однушку на Теремках. Причому не готову, ні. Це була б інвестиція, по суті, в котлован. Це не я кажу раптом, що це Лун каже. Так, в них можна відмотати історію і поностальгувати за цінами 10-річної давнини. Коротше, однушка і будинок під Києвом явно не співмірні. І тому, здається, хтось трохи прибрехав в декларації. Є в декларації Ніжнікова ще й квартири у Києві, але вони не його. Одна записана на батька, ще одна записана на офіційно колишню дружину, з якою вони разом проживають. У неї до всього каблучки з діамантом та сапфірами, а ще ікони. А ще мама, тобто теща Ніжнікова, у якої ні ФОПу, ні бізнесу, але є можливість купити трьошку в ЖК «Окленд» у Києві. Такі зараз від 5 мільйонів гривень на ринку, якщо що. Із автопарку у Ніжнікова BMW X5 2016-го, але знову не його, записана на тещу. А ще Камрі, куплена у 24-му за майже 600 000 гривень. Теж, видно, десь вигідний розпродаж був. Окей, назвемо це юридично правильно. Співмешканка Ніжнікова Марина Білоноженко катає на Ауді, купленій пару місяців тому. Ні, бізнесом жінка теж не займається. Вона суддя Київського окружного адмінсуду. І ось тут одразу фан-факт. Коли Ніжніков очолював Львівську митницю, його звідти якось звільняли через невідповідність займаній посаді. І він що? Правильно, оскаржив своє звільнення у суді. Вимагав повернути все, як було, та виплатити йому середню зарплату за час вимушеного прогулу. І у нього вийшло. І крісло начальника повернули, і гроші виплатили. Який суд так вирішив? Так, Київський окружний адмінсуд. Світ сповнений приємними збігами, еге ж?
Але я відволіклась. Коротше, до майна є питаннячка, правда? І не тільки в мене, до речі. Співмешканка Ніжнікова Марина Білоноженко якось претендувала на посаду в апеляційному адміністративному суді. Але Громадська рада доброчесності у висновку заявила про невідповідність судді критеріям доброчесності та професійної етики. Якраз через те, що майно родини судді викликає обґрунтовані сумніви щодо легальності їхнього походження. Навіть розлучення, поділ майна через суд і офіційне стягнення аліментів тут не допомогло. Бачите, воно пару навіть не розділило, адже, повторюсь, проживають вони разом. Так прямо в декларації сказано. Ну, але сам кандидат каже, що все має бути виключно по закону і тільки так. А є якийсь факт із вашої біографії, який може спрацювати проти того, щоб вас було вибрано на посаду голови митниці? Ні, я вважаю, що я доброчесний, до цього проходив спеціальні перевірки через НАЗК, а також інші перевірки. Так само не вважаю, що ані в моїй декларації, ані в моїй біографії є якісь обставини, які можуть завадити. Достатньо переконливо? Пішли далі. Коли Ніжніков з Львівської митниці переїхав на іншу посаду, його крісло тимчасово зайняв Даніїл Меньшиков. Нині він ще один кандидат на посаду голови Держмитслужби. Ми вже зараз починаємо формат повноцінного інтерв'ю. Я вам пропоную, давайте ми зустрінемося. Я ж відкритий максимально, хочу на наступному тижні. У мене є моя програма в голові, моя правий план реформ і все інше. Правий план реформи. Це сильно. Що ж, Даніїл Меньшиков – кандидат із категорії «Стрімка кар'єра». До Держмитслужби заходить у 2019-му і одразу бере хороший темп. Координаційно-моніторингова митниця, далі начальник Черкаської митниці, потім різкий маневр у 23-25 роках, радник патронатної служби міністра в Мінстратегпромі. Далі Державна авіаційна служба України, де Меньшиков нині виконує обов'язки голови. Митниця, промисловість, авіація – прям універсальний менеджер державного зразка. Скажіть, чому ви хочете очолити? Я все в мотиваційному написав. Окей, відкриваємо мотиваційний лист. Очолити Державну митну службу – це не лише професійний виклик, а й особисте покликання. Я бачу своє призначення не як особисту ціль, а як можливість реалізувати системну, всеохопну реформу митниці. Реформу, що базується на принципах доброчесності, антикорупційній політиці, цифровізації, управління ризиками, професійної відповідальності та партнерства з міжнародною спільнотою. Яка універсальна мотивація, якщо замість митної служби підставити будь-яку структуру, суть не міняється? Хто вважає, що це було написано з чатом GPT, кидайте 40 гривнів на русоріз. Хто думає, що це була ще й платна версія, з вас по 50. Але все ж давайте детальніше про покликання Меньшикова. Паралельно зі стрімкою кар'єрою були й пройоби. Наприклад, у 22-му році ДБР провело обшуки вдома у Меньшикова. Він на той момент був вже начальником Черкаської митниці. Проте обшуки доганяли його у справі саме Львівської. За даними слідства, усе через ввезення автомобілів з-за кордону без сплати мита. Мова про понад 60 автівок і, як наслідок, мільйони гривень недоотриманих митних платежів. Не зовсім той факт, який зазвичай додають до слів «антикорупційна політика» у мотиваційному листі. До слова, у автобіографії Меньшиков чомусь взагалі не згадує роботу на львівській митниці. Хоча сама ж львівська митниця окремим дописом вітала його з призначенням ВО-начальника у грудні 21-го. Можна було б списати на збіг за прізвищем, але ж тут і фото його є. Є якийсь факт із вашої біографії, який може суперечити тому, щоб ви стали головою митниці? Жодного. Взагалі, 22-й видався для Меньшикова якимось паршивим. Ну, в принципі, 22-й для всіх нас видався паршивим, але для Меньшикова особливо, бо ще не вистигли сліди ДБРівців, так за декларацію 22-го взялося НАЗК. Щоправда, перевірку способу життя посадовця провели у 24-му. А там 4 незадекларованих будинки в Києві вартістю майже 14 мільйонів гривень. Будинки були оформлені на співмешканку Меньшикова, доньку бізнесмена Бушинського та співвласницю групи компаній у сфері будівництва та нерухомості. А ще були заощадження. Звісно, також співмешканки. Майже $1,5 мільйона готівкою та ще 170 тисяч фунтів стерлінгів. Фіга собі, мабуть, подумали НАЗКшники і полізли дивитися офіційні доходи жінки.
І отам дебет з кредитом вже остаточно розійшлися, десь на пару десятків мільйонів гривень. Навряд це можна списати на якусь технічну помилку. Сам Меншиков каже, що в математику таки вміє. А який із етапів сьогодні був найскладніший для вас особисто? Вербальний, я думаю. А математичний як з калькулятором? Так всі з калькуляторами були, що ви маєте на увазі? Просто як вам математичний дався? Непогано. Я задоволений результатом своїм по математичному. Як там у мотиваційному було? Бачу своє призначення не як особисту ціль, а як можливість реалізувати реформу митниці, що базується на принципах доброчесності. Угу. То як вам такий кандидат? Напишіть у коментарі. А ми переходимо до наступного. У медіа його теж пов'язують з Іллею Ніжніковим. Мовляв, саме Ніжніков перетягнув його на посаду начальника митного контролю Львівського аеропорту. То, що говорять різні розслідування, вони ж мене не питають. Якби вони спитали, звідки у вас там це майно або у вашої дружини, або в тещі, всьому є пояснення. Іван Керезвас колись теж був відданим СБУ і працював тут аж з 2008 по 2021 роки. У 2021-му, коли Ніжніков вже не лише поміняв службу на митницю, але й освоївся у Львові, у Керезваса теж стався поворот у цивільне русло. Кар'єра на цьому не спинилася, тож зараз він заступник начальника Львівської митниці. І то, правда, аеропорти нині не актуальні. У мотиваційному Керезвас пише про високий рівень нетерпимості до будь-яких проявів корупції, а також послідовне прагнення до професійного розвитку. Втім, із нетерпимістю до розкоші в біографії кандидата все не так категорично. Ще за часів роботи в СБУ Керезвас встиг засвітитися як поціновувач елітних авто. У 2016-му журналісти «Схем» розповіли про BMW X5 вартістю від $70 тисяч, який офіційно був оформлений на батька, але їздив на ньому саме Іван Керезвас. До слова, чия це була автівка і хто таки її придбав, сам Керезвас чи його батько, держслужбовець плутається і досі. Вона не то, що записана, вона була придбана родиною. З цього приводу було службове розслідування, коли я ще в службі безпеки працював. Були надані відповідно всі документи, походження коштів. Це було дійсно заощадження і написали транспортний засіб, там, здається, $100 тисяч коштував. Коли знімали розслідування, вказали таку ціну. Насправді цей транспортний засіб я придбав у людини, яка його привезла чи з Канади, чи з Сполучених Штатів, куплена з аукціону. Це був вживаний транспортний засіб, чи й пошкоджений. Тому показали ціну як реально. Писали на батька? Чому на батька? Він придбавав. Ну, ви просто щойно сказали, я купив його, привіз з-за кордону. Я купили у людини, яка привезла його з-за кордону, я його не привозив. Іронічно, що після історії з тією родинною BMW минуло вже 10 років, а власного авто Керезвас офіційно так і немає. Хіба що дуже палиться в GetContact тегами на кшталт «Туарег», заміна лінз чи то ламп на BMW, Іван Туарег. Так і не скажеш, що він фанат легендарного індіанського племені, тож, думаю, йдеться таки про авто. З чого видається, ніби власник возить своїх ластівочок на СТО, або принаймні ремонтував чи купував, або комусь допомагав оформити. За збігом обставин саме такі машини були в різний час оформлені на батька Керезваса. А що ж зараз? А все те саме. Схоже, набуті рефлекси сильніші за самого посадовця. Можливо, коштує. На автівці дружини. Вона є у вашій декларації. Вона буде в декларації в цьому році, тому що була придбана в минулому. Схоже, мова про Audi Q5 23-го року випуску. Куплена не новою, такі зараз коштують десь від $35 тисяч. Окей, це щодо машин. А як щодо квадратних метрів? Цікаво, що декларації Керезваса немає у публічному доступі, а сам держслужбовець запевняє, що він просто нічого не має. У мене жодного немає майна нерухомого, рухомого, я маю на увазі транспортних засобів. Чому немає підтвердження офіційного отримання тих доходів? Зручно. Проте, коли таке було, щоб ми повірили на слово? Серед тегів у тому ж GetContact у Керезваса є чимало згадок однієї і тієї самої вулиці. Іван – Лейпцизька, Лейпцизькая, Замір – Лейцепсхая, Зак – очевидно заказ, Іван – Лейцепсхая.
Лейцепзгкая, лейцепсхая. Блін, воно коли читаєш, ніби звук х. Лейцепсхая, лейцепсхая. Лейпцигская, лейпциг. Блядь, не русскоговоряща у мене челюсть. Цікаво, що саме у ЖК Лейпцизька у Києві кілька років тому придбала 3-кімнатну квартиру теща Киризбаса. Це Печерськ, середмістя столиці. Як нам каже Лун, менше 10 мільйонів гривень за таку квартиру не просять. Отож, як все виглядає? Він – звичайний держслужбовець. Ні квартири, ні свого авто, їздить на машині дружини, а живе, схоже, у хаті тещі. Як ви вважаєте, наскільки ви підходите на посаду очільника митниці на 10 з 10? От скільки балів? Дивіться, я не буду відповідати на це питання, з вашого дозволу. На це питання надасть відповідь комісія за результатами конкурсу. Як вам такий кандидат? 10 із 10? Йдемо далі. Михайло Мірошніченко. Я, в принципі, вихідець якраз саме з митної служби. Я займав посади, починаючи від найнижчих інспекторських до керівників структурних підрозділів, ну і в тому числі Одеська митниця. Так, Михайло каже правду. 16 років він присвятив роботі у різних підрозділах регіональних митниць. І для нього це вже не перша спроба очолити всю митницю. Перша була у 2019-му, але не вдала. Там далі життя взагалі дало тріщину, бо у листопаді 20-го, за даними медіа, до Мірошниченко приходить ДБР і страшно хоче розпитати за контрабанду у начальника управління власної безпеки Держмитниці. Але все минає, і це минуло. І вже влітку 22-го Мірошниченко – новий ВО начальника Одеської митниці. Там він пробув недовго, а у 23-му чомусь вирішив зав'язати з митницею, начебто у зв'язку із закінченням контракту. Формулювання без емоцій і контексту, але з контекстом, як завжди, цікавіше. Бо саме в цей період Мірошниченка називали одним із ключових фігурантів розслідування парламентської ТСК щодо експорту так званого «чорного зерна». Як раніше писав нардеп Ярослав Желізняк, тодішнього ВО-очільника Одеської митниці Михайла Мірошніченка відсторонили зі служби після скандалу, а вже у квітні 23-го Мірошниченка звільнили. Якраз тоді, коли контракт і закінчився. Чи є якийсь факт у вашій біографії, який міг би суперечити тому, щоб ви зайняли посаду голови митниці? На мій погляд, таких фактів немає, але, знаєте, як і кожен конкурс, цей конкурс не є виключенням, і він супроводжується певним інформаційним шумом. Чуєте? Це інформаційний шум. І зараз він стане ще голоснішим, бо ми якраз до майна родини підібралися. У 24-му, тобто через рік після того, як Мірошниченко зав'язав, Мірошниченка зав'язали, коротше, за рік після звільнення з митниці, на 76-річній тещі вже висіло 4 квартири у Києві. Добротний автопарк, BMW X5, Lexus, Land Cruiser, Ford і паркомісце. Дивно, чому паркомісце лише одне? Бо торік дружина Мірошниченко докупила Audi Q7, а до того мотоцикл Harley Davidson. Погодьтеся, Харлей може добряче інформаційно пошумити. Здається, було щось про те, що майно оформлено на вашу тещу, дружину, а не на вас. Дивіться, от чим відрізняється реальний на мій погляд, реальне журналістське дослідження і просто, як я називаю це, інформаційним шумом. Адже жодні ці всі твердження, вони не базуються на ніяку доказову базу. Вони є суб'єктивними і створені за рахунок якихось внутрішніх переконань, недоведених. І от з усім цим багажем Мірошниченко прийшов на конкурс голови митниці. Страшно навіть питати, а що ж він хоче змінити. Страшно, але треба. Перший ключовий пункт, який я би хотів змінити – відношення суспільства до митниці. Мені, як людині, яка вихована цією службою, яка створена, дуже неприємно бачити, коли суспільство нехтує митниками, прирівнюючи їх всіх до якихось стереотипів. Прийшов на конкурс і Костянтин Гордецький. Людина стабільна, все життя митниця. Починав із Херсонської митниці і, здається, так з неї і не виходив. Нині завідувач сектору аналізу та оцінки ризиків Південної митниці.
Це тепер об'єднана Херсонська, Миколаївська та Кримська митниці. Дружина теж зав'язана на Херсоні. Викладачка у місцевому фаховому медичному коледжі. Жодних надзаробітків пари не було, але 2017-й став для подружжя якимось казковим. Тоді родина продає будинок і землю на Херсонщині і пішла гаряченька. І ні, це я не про опалення, на жаль. Далі у подружжя Гордецьких до Toyota RAV4 2013-го додається свіженький Мерседес із салону, купа готівки в декларації, потім епізодично додаються ще один RAV4 із салону та Lexus, теж новенький. У 24-му році додається ще й квартира в Одесі. Ні, це я якось скромно сказала. Квартира в ЖК «Аркадійське плато». Для тих, хто не в темі, це практично над морем. Так, сторона, ймовірно, шахедна, але цінник від цього геть не страждає. Такі тут стартують приблизно від 110 тисяч доларів. Так от запитання, це він намитнив чи вона навикладала? Як думаєте? Напишіть у коментарі. А ми тим часом йдемо далі. Які, на вашу думку, головні 3 проблеми митниці? Проблеми чого? Митниці. Митниці? Ну, митниця зараз досить сильно втратила суб'єктність. Станіслав Балуєв увійшов в публічну площину у 2019-му, коли був керівником Закарпатської митниці. Увійшов ефектно і без особистої присутності. Саме тоді президент Зеленський зібрав нараду з керівниками митниць, які називали осередками контрабанди. Але керівника Закарпатської митниці на нараді не було, бо Балуєв, як з'ясувалося, поїхав у відпустку за кордон. А кого не було? От було 3 чоловіки. Станіслав Балуєв, він у плановій відпустці, є виконуючий обов'язки заступник. Виконуючий... Де ж в плані відпустці? Керівник знаходиться у В відпустці. якій країні? Незрозуміло, що тоді більше розізлило президента – відпустка Балуєва чи незадовільна оцінка роботи. Проте Балуєв тоді лишився посади. Втім, він не розгубився. Нині він заступник начальника з розвитку пунктів пропуску служби відновлення на Закарпатті. Ну, тобто тепер він по іншу сторону контрабанди. Так а що там по майну? Квартира і гараж у Вінниці, ділянка у Вінницькій області, ну бо звідти родом, ділянка, будинок та нежитлове приміщення в Ужгороді, ну бо там робота. Звучить скромно, ба більше, усе це майно куплене до 21-го року. А що сталося у 21-му? Балуєв розлучився з дружиною. Офіційно маю на увазі, бо неофіційно, за даними медіа, подружжя і подорожує разом, і, схоже, живе теж разом. І ми ж розуміємо, навіщо такі маневри. Я глянула, що нового у дружини не до дружини з'явилося після того. І бінго, вона купує нерухомість у ЖК преміум-класу в Ужгороді. Ніколи такого не було, і от... Як боротися з корупцією в митних органах? Ну, тяжке питання. По-перше, треба нормальні умови зробити для митників і нормальну оплату труда. Поки коротко все. Схожа історія. Митник без майна, але з родичами. Також у іншого кандидата. Павло Сич – перший заступник начальника Київської митниці. І він дуже органічно вмонтовується у загальну картину конкурсу. У його власності з нерухомості лише шмат землі і частка у батьківській квартирі. А все добро записане не на нього. Земля і будинок у Вишгороді на понад 320 квадратів, ринковою вартістю близько 8 мільйонів гривень на дружині. Але вона їх не купувала, бо все це подарувала хто? Теща. Автопарк – окрема історія сімейної взаємодопомоги. Toyota RAV4 у безплатному користуванні дружини, але записана на сестру Сича. А у нього все та ж старенька Toyota 11-го року. Тож їздити є на чому і жити є де. І жити, м'яко кажучи, непогано. Тому у контексті конкурсу на голову держмитниці Сич виглядає не аномалією, а логічним елементиком системи. Щоправда, тієї системи, від якої ми намагаємося відійти.
У цьому конкурсі є окрема категорія кандидатів. Без публічних скандалів, без гучних майнових історій, без будинків на тещах і солідних автопарків. Але з купою запитань щодо, в принципі, їхньої появи на цьому конкурсі. По їхній досвід або зовсім не про митницю, або настільки периферійний, що не пояснює ані амбіцій, ані раптового інтересу до однієї із найбільш токсичних і проблемних систем у державі. Але, повторюсь, там у нас не виникло запитань щодо майна, а питання компетенцій – завдання комісії. Тому залишимо це їм. Ну і давайте підсумуємо. Це не усі кандидати. Прізвища, які ви сьогодні почули у цьому відео, це кандидати, які пройшли у наступний тур конкурсу і до яких у нас виникло чимало доволі предметних запитань. Запитань, на які шановній комісії теж варто звернути увагу на співбесіді. Адже що ми очікуємо від цього конкурсу? Перезавантаження митниці, реальну боротьбу з контрабандою та корупцією, адекватний сервіс для бізнесу і мільярди гривнів із тіньових схем у бюджет. Господи, та зробити щось людське з митницею намагаються десятиліттями. Ледь не кожен новий уряд заявляв про реформу Митниці. Тому головна інтрига конкурсу навіть не в тому, хто переможе, а в іншому. Чи стане ця митниця нарешті інституцією, яка працює для держави? Чи знову залишиться місцем, де змінюються таблички на дверях, а правила – ні? Побачимо. І побачимося на другому етапі конкурсу.